Так, знову по порядку. Перша камера в очисній споруді, 12-та камера технічна вода і водичка, ось ця вода, яка пропущена через побутовий фільтр, який стоїть просто банально на кухні, коли там під краном очищаєш. Його при очищенні питної води з-під крану вистачає максимум на місяць. От. А от пропустили, він вже використаний, він вже, скажімо, він не новий, він вже беушний, але от таку технічну воду, яка, в принципі, має досить хороші показники, і по аналізам, до речі, мають хороші показники, дуже хороші, вони на Олександр Черниш Фейсбук виставлені, прикріплені до першої фотографії. Знову ж таки, перша камера, 12-та камера, і після очищення через цей фільтр. Водичка має, подивіться, дуже, можна з-під крану набрати, вони, я думаю, не будуть відрізнятися. Тому будьте еко, брайте очисні споруди від торгової марки Alpine SS.